этого не может справиться. Це не моя, це наша спільна перемога. І це наш спільний шанс, за який ми несемо спільну відповідальність. Кожен з нас поклав руку на Конституцію, і кожен з нас присягнув на вірність Україні. Але Європа не десь там. Європа, вона ось тут. І коли Європа буде ось тут, вона буде ось тут. Вона буде в Україні. Я звертаюсь до всіх українців на планеті. Ви нам дуже потрібні. Усім, хто готовий будувати нову, сильну і успішну Україну, я з радістю надам українське громадянство. Ви повинні їхати в Україну не в гості, а додому. Привезіть, будь ласка, нам свої знання, свій досвід і ментальні цінності. І наше найперше завдання – припинення вогню на Донбасі. Я готовий втрачати свою популярність, свої рейтинги. І якщо буде треба, я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Не втрачаючи наші території. Ніколи. Історія несправедлива, це правда. Не ми почали цю війну. Не ми почали, але нам цю війну закінчувати. І ми готові. Готові до діалогу, але я уверен, що першим шагом для начала этого диалога станет возвращение всех украинских пленных. И моє обрання доводить, громадяни втомились від досвідчених, системних, надутих політиків, які за 28 років створили країну можливостей. Можливостей відкатів, потоків, дерибанів. Ми збудуємо країну інших можливостей, де всі рівні перед законом. І я дуже хочу, щоб у ваших кабінетах не було моїх зображень. Не було, будь ласка, моїх портретів. Бо президент не ікона, не ідол. Президент – це не портрет. Повісьте туди фотографії своїх дітей. І перед кожним рішенням дивіться їм в очі. Шановні депутати, я дуже вас прошу прийняти закон про скасування депутатської недоторканності. Закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Багатостраждальний виборчий кодекс. І зробіть, будь ласка, відкриті списки. А також я прошу вас звільнити з посад голову Служби безпеки України, Генерального прокурора України, міністра оборони України. У вас на це буде 2 місяці. Я розпускаю Верховну Раду 8-го скликання. Протягом свого життя я намагався робити все, щоб українці посміхалися. Наступні 5 років я зроблю все, українці, щоб ви не плакали. Дякую.